Отже, зараз наші колеги спілкуються в кулуарах Комітету з питань запобігання корупції з Юрієм Дерев'янком. Можемо почути його. Тому я вважаю, що сьогодні була достатньо така складна, але правильна розмова на комітеті. І всі законопроекти, ті, які тих авторів, які не відкликали, тому що ви знаєте, що пан Гриню відкликав свій законопроект, який також мав на меті приховати інформацію і зробити її закритою. От ті, які не відкликали, ми їх видали сьогодні корупціоногенним, відповідно, зал не буде з них голосувати. Власне, про законопроект Донець сьогодні. Вона його презентувала і теж його ви не погодили. Правильно? Виходить, що немає вже більше інших законопроєктів, які б могли змінити законодавство щодо електронного декларування? Так, немає поки що інших законопроєктів. Комітет його цей законопроєкт Донець визначив як корупціоногенний. Що це означає? Це означає, що за регламентом він не мав би виноситись в зал. Якщо він буде винесений в зал, то я хочу, щоб ми всі чудово розуміли, що цей законопроєкт, він знімає обов'язок і відповідальність декларанта самому писати все своє майно. За цим законопроєктом це майно має підтягнути начебто автоматично з державних реєстрів, але вони сьогодні всі функціонують досить не чітко, не добре, і багато даних ще не внесено з БТІ відповідно до реєстру нерухомого майна і все інше. Тому це повністю перекреслює саму суть декларування. За чинним законом, який зараз чинний, кожен декларант несе відповідальність за все те майно, яке носить декларацію. Тому ця норма збережена, і я рекомендую нашим всім колегам в Верховній Раді не голосувати за цю ініціативу Донець. Ви коли свою декларацію будете подавати? Я дуже уважно зараз в паперовому вигляді намагаюся зібрати всі дані, тому що там величезна дійсно кількість полів. От, і мало того, там величезна кількість даних, яких раніше ми не вносили нікуди. От, і я думаю, що законом відведені терміни я точно здам, але буду здавати раніше, тому щоб не мати якихось технічних негараздів, ті, які ми сьогодні також обговорювали на комітеті. І, до речі, наступне засідання комітету присвячене буде власне функціонуванню цієї системи, тому що я прогнозую, що при заповненні багатьох полів, які там є, можуть виникати ті самі проблеми, які сьогодні громадськість нам зафіксувала і презентувала. То ми будемо наступний вівторок вимагати від НАЗК, щоб якнайшвидше ці були питання всі врегульовані. Що таке, наприклад, неможливість внесення в якісь поле інформації? Якщо дійсно ці активи є, чи готівки, чи щось інше, чи якісь цінності, якщо ви не можете внести в це поле, а наступну декларацію ви зобов'язані також це вносити, то це означає, що ви приховали інформацію в цей раз. Тобто з таких технічних проблем не повинна наступати ніяка відповідальність, а це означає, що негайно ці проблеми технічні повинні бути зараз вже врегульовані. Тому, з іншого боку, я думаю, що більшість декларантів, які зобов'язані задекларувати, також будуть здавати декларації з другу половину місяця. Ви знаєте, що кінцевий термін – це кінець жовтня. От, і я думаю, що десь так само в другій половині місяця буду здавати, для того, щоб встигнути все коректно здати і зібрати всю інформацію.